саме, як казав Черчилль, годувати крокодила, сподіваючись, що він тебе з'їсть останній. Так от для того, щоб перемогти, відновити мир, відновити територіальну цілісність, треба бути сильними, треба бути чесними. І треба говорити правду, навіть якщо ця правда не подобається. Навіть якщо цю правду не підтримує більшість людей. Сьогодні не підтримують, завтра все одно переможе правда. Сьогодні більшість проти дипломатичних розірвань стосунків з Росією. Але це нонсенс мати дипломатичні стосунки з країною-агресором. Країною, яка окупувала нашу територію, яка вбиває наших людей. Ми маємо дипломатичні стосунки. З моїм колегою Віктором Вовком ми ще в 2014 році запропонували проєкт постанови, де запропонували миротворців на міждержавний кордон між Україною і Росією. Мені тоді всі казали, це неможливо. Які миротворці? Сьогодні президенти всі наші розказують, дайте нам миротворців. Тільки куди вони хочуть поставити миротворців? На лінію зіткнення, фактично від'єднавши від нас частину нашої території і визнавши новий кордон по лінії зіткнення. Єдина можливість припинити війну на Донбасі, відновити територіальну цілісність – це перекрити кордон, хоч миротворці, хоч українські прикордонники, хоч чорта лисого там поставити. Але перекрити кордон міждержавний, між Україною і Росією, щоб припинити постачання зброї смертоносної. І через 2 місяці війна припиниться. І друге, для того, щоб припинити війну, відновити мир, відновити територіальну цілісність, треба бути сильними. Сильна економіка, робочі люди – які мають роботу, достойну зарплату, а не їздять по закордонах, шукають кращої долі. Тоді буде сильна армія, сильна дипломатія, тоді поважатимуть в усьому світі. А чи побачили ви якісь ризики в цьому поки що законопроєкті? І якщо так, то які? От критикують дуже багато і те, що військові матимуть надзвичайні повноваження, які ніхто не буде контролювати і так далі. Немає ідеальних законів. Хто хоче, той шукає можливості. Хто не хоче, той шукає причини. Ті, хто не хочуть визнавати Росію агресором, вони вам розкажуть 100 причин, чому вони не голосують за цей закон. Це перший закон, який системно вирішує це питання. Більше того, я вважаю, це одним із основоположних законів, який проголосує парламент нинішнього скликання. Тому, незважаючи на зауваження, які є в тому числі і в нас до цього закону, ми маємо його підтримати. Для того, щоб розставити крапки над «і», для того, щоб іти вперед. Для того, щоб кувати перемогу, для того, щоб боротися з ворогом, де б він не був, і відстоювати національні інтереси, наші національні інтереси, а не здавати їх на кожному повороті, як це робить Порошенко. Законопроект щодо антикорупційного суду, я думаю, чи внесуть депутати його на цю сесію. І от дехто каже про те, що спеціально стягують питання з Донбасом, для того, щоб не голосувати, зрештою, за законопроект щодо суду. Не думаю, що спеціально затягують, просто питання про деокупацію Донбасу надзвичайно серйозне. І дискусії, які лунають в залі навколо цього законопроекту, це свідчення того, наскільки серйозне питання. Це питання війни чи миру. Це питання бути чи не бути єдиній, об'єднаній, сильній, суверенній Україні. Тому ми із абсолютним розумінням ставимося до позиції наших колег, навіть якщо ми її не підтримуємо. Але ми поважаємо. Почули лідера фракції Радикальної партії Олега Ляшкова.